Священніший владико, всесвятніший очі ректоре, дорогі наші гості, дорогі друзі, щиро дякую всім, що ви цього вечора, після, напевно, втомлюючого дня зібралися, для того, щоб, як на мене, подивитися на одну дуже таку особливу подію, на особливий феномен, який для мене особисто, скажу так, відкривався дуже поступово. І буквально прийшовши працювати сюди, в католицький університет, мене вразила ікона наших новомучеників. Бо коли не маєш такого зв'язку богослужбового із людьми, які віддали своє життя за віру, дуже важко є уприсутнювати цих людей. Але буквально цього літа я, коли вертався з Києва, зустрів... Дуже дякую. Зустрів в поїзді чоловіка-атеїста, який, довідавши, що я є греко-католицький священник і маючи таке досить серйозне упередження до церкви, однак зауважив, що я, каже, на загал до церкви відношуся негативно. Але прочитавши одну статтю про ісповідників віри радянського періоду, греко-католицьких священників, мирян, каже, я дуже серйозно застановився над питанням існування Бога і церкви. І це для мене був якийсь такий особливий знак. Сьогодні у нас в гостях завітали люди, які, дуже сподіваюся, зможуть виразити такі, думаю, особливі сентименти, а також наукові підходи відносно феномену підпільної церкви. Бо я признаюся, я виростав, не знаючи нічого про підпільну церкву. Абсолютно до 11 класу я навіть не чув про це. І десь, пам'ятаю, до 7 класу я щиро вірив, що існують ці ідеали справедливості, миру, добра, які нам проповідувала радянська система. І щойно прийшовши до духовної семінарії, відкривши для себе перші кроки до церкви, вже відновленої, мені якось вдалося глибше пізнати. І я би хотів сьогодні, щоб кожен з нас, який тут присутній, вийшовши сьогодні із цієї аудиторії, отримав певний образ, штрихи портрету нашої церкви-ісповідниці, мучениці. І сподіваюся, що нам допоможуть наші гості. Це митрополит Ігор Возняк. Просимо його привітати. Це ректор, це також мій ректор. Він багато років досліджував факт ісповідництва, мучеництва нашої церкви також в Польщі. Пан Олег Турій, директор Інституту історії церкви. Він викладач, один з моїх улюблених викладачів, признаюся. Ще досі. І також отець, співбрат в монашестві, отець Василянин Полікарп Арцелюк. Тут є поряд студент і Василянин, і я дуже сподіваюся, що ми зможемо побачити феномен нашої церкви також через призму сегментів, які існували в лоні нашої підпільної церкви. І я зараз хочу слово передати пану Олегу Турію. Я би хотів, щоб він трішки розповів нам, що ж насправді відбулося у 46-47 році, якою церква, греко-католицька церква, увійшла у цей каторжний, катакомний період, що відбулося, які були реакції, наскільки це було очікувано, і, властиво, як сприйняло духовенство, єпископи, а найбільше миряни,
власне, факт знищення церкви. Дуже дякую за запрошення, але ще більше за саму ідею, думку провести таку бесіду, відкриту дискусію на тему підпілля Української греко-католицької церкви. Моє завдання, наскільки розумію, було би представити коротко те, властиво, що якби передувало і що призвело до офіційної заборони греко-католицької церкви. І я почну з вашого питання, наскільки воно було очікуваним. Розумієте, для того, щоб зрозуміти, чому радянська влада, чому радянська система знищила цю церкву, чи принаймні намагалася її знищити і офіційно її заборонила, хоча знищити її не вдалося, і ми це розуміємо, раз ми сьогодні в католицькому університеті і у присутності і митрополита, і священників, і вірних цієї церкви. Отже, коли ми вживаємо цей термін знищення, то ми його беремо в лапки, бо ми розуміємо, що це термін влади, яка саме цього хотіла і яка саме цього прагнула, ретельно це планувала і дуже цинічно і послідовно знищувала. Але щоб просто зрозуміти, чому саме, за що, я завжди використовую такий дуже простий прийом. І найкраще це пояснює сама назва цієї церкви. Адже ця церква, про яку ми говоримо, вона називається тепер Українська Греко-Католицька Церква. І вже кожне з цих слів, які складають назву церкви, вона пояснює, чому ця церква не мала якби шансів існувати в системі радянській, в системі, де атеїзм був офіційною ідеологією, а неофіційною була підтримка одержавленої, маніпульованої і контрольованої на той час Російської православної церкви. Саме тому, що ця церква була українською, тобто вона від віків була своєю на цій землі, вона служила цьому народові. Вона дуже тісно була пов'язана з українським національним рухом, з національним відродженням. Зло на цієї церкви вийшли ті, кого ми називаємо будителями, творці літературної мови, Маркіян Шашкевич, Яків Головацький, Іван Вагелевич, багато інших священників, діячів, просвіти, інших культурних, освітніх товариств, митрополити, такі як Андрей Шептицький, Йосиф Сліпий. Отже, все це вміщується в слово «українська». Для радянської влади слово «український», як правило, пов'язувалося з іншим – буржуазний націоналіст. Тобто ясно, що церква, яка виражала оцю національну сутність свого народу, вона була приречена на знищення у цій системі. Другий термін, який є складним терміном – греко-католицька, це є термін, який пояснює, що ця церква з одного боку була церквою візантійської, грецької традиції в її слов'янській, українській формі. Тобто це та сама церква, яку ми пов'язуємо з хрещенням Володимира. Це є та сама церква, яка заіснувала на наших теренах, коли Вселенська церква була нерозділеною. І тут ми маємо оце друге важливе слово – католицька. Так? Тобто Українська греко-католицька церква була частинкою, була в супричасті, була в єдності з величезним, ширшим світом, християнським, католицьким світом. Для радянської системи, я ще це пам'ятаю, і навіть наявність родичів за кордоном вже була проблемою. Ти вже мав перекреслену дорогу в професійній кар'єрі і так далі. Уявіть собі, як режим мав ставитися до церкви, яка мала стільки родичів по цілому світу. Тобто зрозуміло, що з цієї причини, через зв'язок із Папою Римським, із ширшим католицьким світом, Радянський Союз не міг терпіти цієї церкви. Ну і третя, напевно, найважливіша причина. Ця церква була отою духовною опорою нашого народу. Вона була осердям віри, вона була носієм надії для людей впродовж століть. Що дуже важливо, Українська греко-католицька церква була церквою народу. Вона не була церквою якоїсь системи, якоїсь еліти правлячої, якоїсь державної влади. Тому, звичайно, що і з цих причин режим, який хотів, щоб всі були перетворені на гомосов'єтікус, на безбарвних, бездушних, абсолютно маніпульованих людей, він таку церкву не міг терпіти. Тому нищення цієї церкви
Воно відбувалося за тою самою схемою, за якою і царський режим нищив цю церкву. Тобто це не було винаходом радянської системи. В цьому сенсі Сталін успадкував те, що робили російські царі, російські правителі, російська поліція на правобережній Україні у кінці 18 століття, у 1839 році на Білорусі, і на Холмщині в 1875 році. Тобто ми маємо кілька етапів переслідувань цієї церкви з боку царського режиму. Сталінський режим, який успадкував цю імперську складову, він тільки прикривався атеїстичними гаслами, а насправді переслідував ту саму імперську політику нищення і браття під контроль цієї церкви. Перші ознаки репресій, переслідувань проявилися вже в 39-му році, коли вперше радянська влада прийшла на ці терени. Вже тоді були відразу закриті всі монастирі, була зачинена семінарія, було припинено видавництво церковних газет, припинено діяльність шкіл. Тобто ця система вже себе показала за цих неповних два роки, 39-41 рік. У 44-му році, коли радянська влада знову повернулася, нічого доброго від неї не сподівалися. На перших порах, поки ще війна не закінчилася, поки митрополит Андрей Шептицький ще залишався живим, режим не посмів зачепити цю церкву. Але плани нищення уже знову почали розроблятися, і у березні місяці 45-го року Сталін особисто підписує так звану інструкцію номер 58, яка ретельно розпланувала крок за кроком процес ліквідації Української греко-католицької церкви, який передбачав, щоб в її лоні серед духовенства, а бажано серед єпископату, знайти тих, які готові були би відректися від єдності з Римом, відректися від своєї церковної традиції і перейти до іншої церкви, до контрольованої режимом Російської православної церкви. Саме в такій формі так званого воз'єднання і відбувся увесь процес підготовки і нищення цієї церкви. Владі не вдалося зламати жодного єпископа, їх всіх було заарештовано 11 квітня 45-го року на чолі з митрополитом на той час уже Йосифом Сліпим. Всі вони згодом отримали відповідні тюремні терміни ув'язнення. Серед духовенства все ж таки влада зуміла знайти осіб, які виявилися готовими піти на цю ганебну свою працю. Очолив так звану ініціативну групу, яка була запланована вже в тому першому плані. Отець протопресвітер Гавриїл Костельник, настоятель Преображенської церкви, а з інших єпархій були представники, такі як Михайло Мельник, доктор, і Антоній Пельвецький. Саме під прикриттям цієї так званої ініціативної групи почався збір підписів, а фактично, можна сказати, ламання священників, залякування їх різними способами. І остаточно у днях 8-10 березня відбувся так званий Львівський собор, який насправді був псевдособором, тому що на ньому не було жодного єпископа, він не мав жодного дозволу від вищої римської влади. І взагалі він був скликаний під пресом, під примусом. І таким чином цей так званий собор прийняв нібито декларативно офіційне рішення про саморозпор греко-католицької церкви і її так зване воз'єднання з греко-католицькою церквою. З православною церквою. Очевидно, що, я вже думаю наступну думку, очевидно, що не всі священники, далеко не всі священники погодилися на це. Саме та частина, яка категорично відмовлялася підписувати так зване православ'я, як тоді говорили, або підписувати згоду на перехід до православної російської церкви, саме ці люди разом із тими, які опинилися в ув'язненні, вони і творять те, що ми називаємо підпільною церквою. Спочатку вона була церквою переслідуваною, гнаною. Ті, які не скорилися, продовжували свою діяльність в той чи інший спосіб, уже нелегально, неофіційно. Перш ніж перейти до таких внутрішніх векторів і динаміки життя церкви в підпіллі, я би хотів поставити це питання, яке, я думаю, де добрий такий фон, контекст власне для цього наступного кроку. А саме йдеться про те, як тіло Христове, як миряне, властиво на низах, на, скажімо так, на найглибших пластах
відчули це, як вони зреагували? Це перше питання. І друге питання. Доки радянська система вважала греко-католицьку церкву дуже небезпечною, що я маю на увазі? Наприклад, в період Хрущова, коли він грозився показати останнього священника, так нахабно і зверхньо, все-таки, чи на протягом цілого підпільного періоду життя церкви одинаково трактувалася церква як серйозна, потужна загроза? Чи все-таки вони дивилися крізь пальці і, скажімо, толерували? Тому що все-таки західні журналісти, до яких просочувалася інформація про життя підпільної церкви, писали про це. Тобто, як на загал реагувала перша церква, і, по-друге, доки радянська система реально і глибоко боялася греко-католиків? Хто чує це, може? Дуже коротко, може, тому що все хочу. Отже ж, тут пан Оле дуже гарно сказав нам до певного моменту, як функціонувала система руїни чи руйнації чи нищення католицької церкви в Радянському Союзі. Я би сказав, це той період так званих сильних репресій. Пізніше ті репресії переходили трошки в інший, лагідніший спосіб, а особливо вже він, якби так, завершився або зменшився на момент, коли вже у вічні вийшов сам Йосиф Сталін. І тоді почалася певна перестройка така маленького типу в радянській владі. І наші священники, репресовані з вироками, почали вертатися на Україну. Очевидно, не всі ті, які мали можливість перебрати певну владу згідно їхньої думки радянської влади, вони не могли жити на території Галичини. Їх просто десь телебували чи відправляли далеко на східну або центральну Україну. Найбільше жило на Вінниччині або десь на Київщині, там де велика мерця професора. Так, отже ж, до 56-го року, фактично, 55-го року, фактично це є час такої сильної репресії нашої церкви. Після того всього трошки влада розгубилася, і коли священники поверталися, і мир'яни засуджені, греко-католики поверталися до нашої Галичини, ну вони вже просто були тут реально, не були реальністю. Тобто влада на загал не мала підстави назад їх десь. Хоч були дуже численні випадки, коли то вони були наново арештовані, і наново засуджені, і наново їхали на Сибір чи сиділи в тюрмах. Але то були ті найбільш активні. Тобто були ті найбільш активні. Більшість священників, таких повернулися засудження, більшість далі почала вже підпільне життя і підпільне служіння. І тут говоримо про мир'яни. Фактично, коли ті священники і ієрархія була заарештована, тебе певну роль за церкву перебрали мир'яни. Тут така відома була послать, яка була арештована в 51-му році, це був отець Микола Хмільовський, вікарій генеральний, номінований Блаженнішим Сліпим. І фактично про його номінацію, уявіть собі, до 51-го року він функціонує вікарій генеральний. І влада комуністична про це не знає. Влада комуністична про це не знає. Тобто яка була сильна конспірація на той час, от священники, ті, які тут були, мир'яни, з ним сильно комунікували. Достатньо почитати протоколи допитів. Він настільки, знаєте, був відкритий під час допитів, що він все говорив. Я нараз навіть як читав, знаєте, був трошки здивований, що він аж так багато сказав, знаєте. Але через це ми сьогодні знаємо, що відбувалося. Бо інакше ми б не мали абсолютно жодної можливості мати інформацію, що діялося в тому просторі 45-го року і 51-го року. Тобто ці документи архівні, які ми сьогодні маємо відкриті, ці протоколи допитів, показують нам ту картину, яка була закрита перед нами. Тобто ми про цей період дуже мало знали. Коли говоримо про тих, які підписали і були православними, і тих, які потім повернулися, були певні напруження між священниками, які підписали православ'я, і тими, які повернулися і були підпільними священниками. Але ми бачимо теж, я тут досліджував дуже так детально, що була між ними все-таки співпраця дуже часто. Дуже часто. Я би сказав, такі два маленькі казуси, які були. Священники, які підписали, вони відчували цей гріх.
Наприклад, не скажу прізвище, але були священники, яких своїх дочок шлюб не хотіли давати, щоб їм давали, знаєте, православні, тільки підпільного священника кликали, знаєте, щоб цей підпільний священник таємно давав шлюб священникові, який підписав православ'я. Чи хоронили батьків, чи сповідати їздилися. Дуже багато священників були подвійні ролі. Тобто вони були на парафії не православні, але наші єпископи, особливо Дика Боличковський, це дуже толерував, Дика Чернецький, щоб вони звільняли їх з певних обов'язків, дозволяли бути на парафіях. І між іншими, Божені Шістослав мені це кілька кратно розказував, що його, власне, хрестив отець Володоловський в Стрію, офіційно православний священник, а вночі підпільний священник. Тобто таких випадків було дуже багато. Шизофренія. Я старався це якийсь мій в тому розібратися, який відсоток священників було прийнято до нашої церкви в роках 50-х, ще, чи в 60-х, з тих, які підписали православ'я, це мені не далося. Ми можемо тільки виловити кілька чи кільканадцять осіб з тих документів, які ми сьогодні маємо. Може, десь на майбутнє ми знайдемо якусь іншу можливість це зробити. Але це був феномен, що ця церква і, власне, мир'яни були фундаментом. Вони були опорою нашої і репресованої церкви, і підпільної церкви. Скільки пакунків, скільки різної допомоги постійно йшло на Сибір, коли священники там були арештовані, сиділи по таборах. Так само вони тут жили своїм релігійним життям дуже сильно. Була сильна молитва, міцна молитва була. Навіть в певному моменті ця напруга духовна була так сильна, що утворилися секти. Не було провідників. І ми знаємо, що ті секти відіграли дуже велику роль в підпільній церкві. І це треба теж колись буде публічно і гарно на увагу озвучити. Отож, відповідаючи, мир'яни були фундаментом, були основою про існування тої церкви на території Галичини. Прошу. Дякую. Так, я також дякую за запрошення. І я на таке запитання отця Луки, який каже, сказав, що доки боялася радянська влада. Ну, я не знаю, чи добре слово би було боялися, бо вони, не знаю, може і боялися, але може не боялися, бо легко то арештували, вивозили, людей судили, не судили, знищували, як хотіли, так поступали. Та я не знаю, яке би добре слово знайти. Вони були такі насторожені, там вони завжди були як по-російськи бдітельні, такі уважні, завжди, щоб там десь такі дії греко-католицької церкви не проявлялися. Скажімо, ну, найменше село кожне, яке було в кожному селі, були так звані язики. Ні? Які, коли хтось чужий появлявся, вони відразу інформували. Коли хтось появлявся підозрілий, і це не була одна особа, це завжди було кілька осіб, щоб одні других контролювали. Ага, ти сказав, ти чому не сказав, ти знав, а ти чому не знав. Якщо хтось замовчував, що, наприклад, хтось в селі такий появився, ну а до села, скажімо, приїжджали священники, очевидно, приїжджали коли? Ну, приїжджали вночі. Зазвичай вже як темніло, ні, щоб таких якихось інформацій не було. Я гадаю, що радянська влада, доки вона існувала, до тих пір вона. Скажімо, і переслідували цю церкву, була незадоволена цією церквою, була так наставлена проти цієї церкви. Ну, бо то церква не була в їхніх інтересах, і вони весь час якісь контролі провадили, які вони там могли, які зуміли. Ну, тут вже отець згадував, пан професор, також десь ректор, про, скажімо, ту їхню таку уважність. Уважність, знаєте, на всяку річ з часом старіє, зменшується. Зразу вона була така жорстока, важка,
нічого. Потім поволі-поволі воно якось так витихає, і можливо це також такий якийсь, ну я нагадаю, що природний такий феномен, що люди не можуть завжди працювати в такій напрузі, так все контролювати, ходити, як, ким би вони як, не були. Так, як годинник. З часом вони вже ослабли контролювати, і тоді церква могла діяти, скажімо так, трохи успішніше, не боялися, якийсь світ також, як знав, якось вони також реагували на то, принаймні, що ви про них погано не говорили. Я не скажу, що вони боялися, вони очевидно, що не боялися, але не хотіли чути, що вони хвалили, що такий союз, так все добре, ну а тут щось кажуть, що не добре. Є якісь, що нема церкви, що є якісь греко-католики, які не мають церкви. Хтось сказав, нема греко-католиків, є кілька і немає. І це для них, так, це для них було таке, я знаю, якийсь виклик, я так скажу, якийсь виклик, на який вони були наставлені і старалися якось, щоб це заглушити, такі слова, дії тощо. Може, два маленьких приклади, просто я не буду багато говорити, бо я вже говорив своє, але я просто до двох ваших питань маю дуже цікаві спогади. Бо ви згадували про себе. Коли я був школярем, трошки скоріше, ніж ви, нас відправляли на звані військові табори. І я сам з Івано-Франківщини, з Калузького району, і там, може, ви знаєте, такі села Голень, Новиця, такі, знаєте, були потужні села. І ось в один із тих таборів, я думаю, спеціально це робили, в селі Голені, де церква була закрита, і там була дуже сильна підпільна, так би мовити, громада така. То, а, я не знаю, молодше покоління того собі не уявляє. Ми школярі з такими дерев'яними ніби автоматами, такими декоративними, якби, але всі одягнуті в ті такі совєтські, значить, гімнастерки, як то називали тоді. І ми строїмо, йдемо з поїзда. Ви розумієте, через 5 хвилин, як тільки ми зійшли з поїзда, з електрички, біля церкви почав бити дзвін, і всі жінки, хто з чим був, хто з вилами, хто з граблями, хто там ще з чимось. Момент, за пару хвилин біля церкви стояла стіна жінок, чоловіків майже не було видно. Так десь якісь там за кущиками міг ховатися, знаєте, а жінки всі стояли там. Оце приклад вам, так би мовити, мир'янства. Вони подумали, що це в черговий раз приїхали закривати їхню церкву або що когось там забирати. Тобто люди момент змобілізувалися і в першу чергу, я ще раз повторюю, жінки. А щодо того, боялися чи не боялися, важко сказати, чи боялися. Напевно, що не дуже боялися, але не довіряли навіть тим, які перейшли на православ'я. Це я вже говорю на основі документів. Коли, скажімо, було питання відправити якусь делегацію для міжнародних, знаєте, якихось там контактів, і спеціально з Москви звернулися до львівського уповноваженого, щоб він порекомендував когось із новоправославних священників, щоб включити до цієї делегації і показати, що Радянський Союз шанує свободу і так далі, і тому подібне, той відповідає, ми не можемо жодного з них рекомендувати, тому що нікому з них не можна довіряти до кінця. Тобто влада не довіряла навіть тим, які пішли на співпрацю з нею. Ви знаєте, я згадую спогади своєї бабусі, дуже чітко навіть пам'ятаю ім'я того священника, Ксьонц Монастирський, це в моїй парафії на Жидачівщині, тодішня Стрийщина. І як бабуся з великим таким пієтетом, великою повагою говорила про священника. Я трошки переношуся, скажімо, в своє дитинство. Постать священника ніколи не асоціювалася з такою великою любов'ю. Ну, вже, скажімо, ті священники, яких я застав у 80-х роках. І пригадую, священник підпільний, який після багатьох років підписав православ'я, такий отець Кручок, такий в Журавні. Коли вийшов із в'язниці, з багаторічного ув'язнення, і приїхав на парафію, і одного разу поїхав на деканальні збори. Я хочу так вирізнити одну дуже таку важливу річ. Він прийшов на деканальні збори і побачив вже нових священників, які закінчили вже, напевно, семінарії там нові, скажімо так, православні. І коли почув, що священики між собою говорять, який є їх рівень, інтелектуальний, духовний, то розповідають, що він коли зайшов і так сидів і мовчав, їм зробив таку паузу і сказав,
отці, отці. І так махнув рукою, вийшов і більше ніколи на деканальних зборах не з'являвся. Тобто він був страшенно розчарований тим середовищем духовенства, яке він зустрів. Але моє питання наступне, я думаю, що так плавно переходить в більш таку внутрішню складову життя церкви. І я би тут хотів також почути думку владики відносно, що тримало і що робило церкву такою міцною. Бо я наперед забігаючи, коли почав знайомитися в 90-х роках з феноменом Греко-католицької церкви, і розповідали, скільки священників молилися. Мені розповідав один священник, який казав, що я в четвертій годині зранку вставав, читав повне правило, служив літургію, готував сніданок, йшов на роботу. І так роками. Мене це, пам'ятаю, дуже торкнуло. Владико, я би хотів більш детально, більш так тонко почути з ваших уст про життя, бо ви знаєте добре з середини дух духовенства, їхнє духовне життя. Тому що мені здається, що ця складова є дуже визначальною в житті церкви. Я ще, може, пару слів про, тут згадується, значить, що підписували, не підписували. Ну, я гадаю, що, може, колись я сам був дуже до цього такий строгий, осудливий, вимогливий. Але я вірю, що жоден із тих священників, якщо вони підписували, що ніхто з них не хотів нічого підписувати. Їх ставили просто в такі умови, шантаж всякий, застрашування. Я думаю, що навіть і побиття, і інше таке. Та, люди, які мали діти, батьків. Мені пригадалося ту книгу спогади про митрополита Андрея, який пише, коли він був там в тих в різних таборах, різницях, не як та, сліпий, та, коли кидали до камери, де в камері щурі голодні нападали на людей, люди тоді були готові підписати все, що ви хочете. Давайте тільки вискакували з кімнати, що треба підписати, підписували. І це таке. Ну, я вважаю, що ніколи тих людей не можемо судити. Найкраще Господь Бог знає серце розположенням цієї кожної людини, в яких вона обставинах, а ми знаємо, як ми студіюємо богослов'я моральне, що там про це дуже часто згадується, що ці всі обставини дуже можуть зм'ягчити або навіть ліквідувати якийсь гріх і якусь провину. Ну, щодо життя, та очевидно, що так кількома словами, ну, буду, може, говорити трохи про свою сім'ю, про нашу родину, десь про якихось, може, якихось інших, так, як би кажуть, по дорозі. Але, ну, наше село, я з малого села, наше село маленьке, Липіці, я знаю. Може, 60 таких хатів десь є, може, тепер не знаю, менше, більше, маленечке та село. Що ми знали, наприклад, я так собі, що ми знали про наших сусідів, чи вони моляться, чи не моляться? В нашому селі церкви не було. Тепер будують, збудували. Церкви не було, ходили до церкви в колодруби. З часів війни там попав снаряд, її знищило, там також церкви не було, було тільки на Поверхові, чи не на церкві, і в Гірському. Та це далеко. З нашого села майже ніхто до церкви не ходив. Я не знав таких людей, що ходили з нашого села до церкви. Ну, наш тато був вчитель. Не в селі, він був вчитель, ну, віруючий, очевидна людина. Вигнали його зі школи, звільнили, та, правда, я пам'ятаю це, за ікони, тому що були на стіні ікони, пам'ятаю, прийшли пізного вечора
до нас з сусіднього села Проторг, і ще там з району хтось посвітили так на стіну ікони, ну і тоді батькові поставили умови, або він не знімає ікони, або його знімають з роботи. Ну і очевидно, нас четверо дітей, тато сам працював, мама більше так доглядала нас дітей. І це було дуже складно, ну, вчитель, якийсь мав авторитет, мав посаду. Ну, тепер треба брати граблі, вили, сокиру, йти, я не знаю, я думаю, що відразу така зміна, ну, така не дуже скора була та. Ну, але сталося так, що тата зі школи звільнили, ну, там до колгоспу він трохи ходив, не ходив. Ну і тоді вже, так скажімо, до нас тато більше познайомився з підпільними священниками, які до нас приїжджали, до села. Ну, спочатку тільки до нас. Ми так з людей, ну, нікого не знали, не довіряли якось, боялися, щоб від священника хтось не видав, не викрав, не викрив його, що приїжджав. І ми спочатку не говорили так нікому, як, ну, скажімо, за рік, ну, 2-3 рази хтось міг приїхати десь в часі Великого посту, Різдвяного, ну, і може ще літом десь, ну, може тільки 2 рази, так. І ми завжди тільки вдома. Потім з часом якось, ну, по радіо, наприклад, з радіо Ватикан, служба Божа була. Ну, вже було чути, хто слухає. Було чути, десь ті слухають, ага. Щось люди знають про таке, хтось цікавиться. Тоді, можливо, до таких людей була якась більша відвага, що можна щось їм сказати таким людям. Ну, і так казали, пробували, якби священник якийсь, чи ви би... Як би ви реагували, воє, там десь ходять, чи ви би прийшли. Ну, я пам'ятаю, і так потім до нас приходило вже кілька людей. Там сусідка одна, потім друга, лікар, не лікар, це був фельдшер, там, який був в селі. І він потім став священником, передним туристом, навіть квітець Володимир Мисак. Та вже Мисак помер він кілька років тому. Та. Він також був в нашому селі, який був переконаний, скажімо, така переконана віруюча людина, католик, який сам слухав часом до нас приходив, та і ось, ну, багато не приходило людей. Приходило яких, я знаю, 5-6, ну і ми там домашні, та якось більше так. Ну і не бачилося в селі, що хтось зацікавлений, ну і якось тато не наважувався комусь пропонувати. Навіть були такі, я знаю, що комусь пропонували, ну, не приходили. По якихось причинах не приходили, та знаю теж, що таке було. Ну і це було, звичайно, завжди, потім, може, було легше. Але завжди було вночі. Скажімо, священник приїжджав до нас, отець Вороновський Василь, отець Винницький Михайло, отець такий Сухий Володимир, отець Юськів Іван, редемторист. Вони так приїжджали, ну, час від часу, вже кого там тато просив, там вони були. Молилися, і все відбувалося так. Ну, ще тато наш був досить вимогливий, він як вже вчителя його звільнили, він потім шукав дороги і знайшов дорогу і студіював, і став священником. Пізніше так греко-католицьким висвячений був. Та, ну, але він, наприклад, від нас вимагав неділя там, ну, він спочатку нам дуже строго
так ставив, що в неділю ми дітями не могли там навіть футбола пограти або що. Та так дуже строго. І тому, коли ми ходили до Щерця, до римокатолицького костьола, там був такий єзуїт, отець Северин, він казав татові, не можна дітей так закривати. Себе ти можеш так закрити, ти дорослий розумієш, але дітям дай волю, вони трохи помолилися, трохи щось почитали, і нехай вони собі десь побігають трошки. Та. Ну і потім тато вже на основі того та розм'як. Та. Але так ми, наприклад, кожна неділя, це було дуже строго, і ми виконували, навіть тата не було, ми це робили. Година читання катехізму. Це було так. Часом приходили наші, ровесники. Десь хтось прийшов, ми читали. Ну, вони бували, посиділи трошки і йшли, їм це не було цікаво. Може, нам не було цікаво, але ми не могли того зробити, бо ми боялися. Як діти, очевидно, ми робили якийсь опір, не хотілося, але щоб там скоротити чи ще щось, ні, не було. Година була і годину ми читали, скажімо, катехізм з різними запитаннями, з відповідями. Ні, то були такі різні інші були, такі тата якісь мав, або просто якусь книжку духовну він завжди приніс, щоб ми це читали, та, і ми це робили. Або йшли на поверхів до церкви. Та церква була зачинена, з другого боку була каплиця. Ми просто йшли там, щоб помолитися. Люди там, кілька приходило, звичайно, старших жінок, з молодих таких, як ми, якихось хлопців чи дівчат. Я ніколи, нікого не пам'ятаю, щоб хтось, скажімо, з моїх ровесників, молодший. Ні, там не приходив ніхто. А якісь бабусі, ну і, скажімо, як якусь дитину взяли, якій було 4-5 рочків, то таке траплялося там. І ми там молилися в тій каплиці, яку відчиняли, бо церква спочатку була відчинена, потім її зачинила, з другого боку, в тій каплиці можна було завжди помолитися, і ми ходили теж. Ну, там не було ні служби Божої, ні нічого, кожен там прийшов, помолився, поцілував ікони і відходив. Ну, і теж ми, скажімо, ще як там менше, до Львова так не було колись транспорту, не було там. Наприклад, ми до Щерця ходили пішки. До Щерця, до костьола, це від нашого села десь 16-17 кілометрів. І ми ходили пішки. Ми рано вставали, виходили там. Це не було, скажімо, кожної неділі. Це не було кожної неділі, ну, але кілька разів до року ми йшли пішки, там до костела приходили, помолилися. Я там не розумів нічого, але священик нас посповідав, запричащалися і йшли знову пішки назад. Не було чим їздити. Вже пізніше, то був автобус, ми десь там під'їжджали до якогось роздоріжжя. Далі йшли, ну різні були такі комбінації згодом. Та, ну а так, як ви питаєте, ну пізніше вже як я з війська, я не буду чогось іншого. Та прийшов я так вже пізнув до цього, я знав отця Винницького, до якого, скажімо, приходили люди тут у Львові. Він на повітряні вулиці мешкав. Службу Божу, якщо він був вдома, то він служив, дуже часто він їздив на села, і він нас запрошував. Там такі хлопці, Води Каменьок приходив там дуже часто, ну ще такий, кого я там бачив, такий Володимир, такий Роман, ну кілька таких, дуже часто пан Василь, це є. Кобрин, то був частим гостем. Він, може, частіше до отця Будзінського, але там також він заходив. Та, ну, молилися там, отець Винницький, ну, коли в нього він мав дні,
Він мав дні, коли він служив вдома. Там не було так, що він кожного дня вдома. Я пам'ятаю, понеділок вечір був і ще якийсь день. А так він завжди десь кожного дня інший сказав, завтра я буду там, наприклад, на якійсь вулиці такий будинок, хто хоче, можете прийти. Ну, там також багато людей не сходилося, ну, але трохи сходилися, збиралися, і хто хотів, той ну, там, приходив, це відбувалося в такий спосіб. Посповідав, служба Божа, очевидно, в хаті, на столі, помолилися, запричащав. Служба Божа здебільшого була читана, бо співати було так небезпечно, щоб не було чути. Часом співали, але дуже так тихенько, та, щоб ну, себе якось не видавати. Ну, може стільки, тут ще є інші, можуть сказати, багато. Сказати я, на жаль, не можу, хоч я родом з 79-го року, але, напевно, першого, кого побачила із підпілля, це був владика Юліан Вавиновський. І та така мила душенька, яку не зламало, напевно, ніщо тої такої ніжності, дуже, ну, дуже вражало. Я собі, владико, згадала, що мені в неділю не можна було по деревах лазити. Я думала, що це був просто прикрий батько, а виявляється, що невольно. Добрий батько, так. Знаєте, я маю з різних площин запитання, і одне стосується жінок, бо то питання дуже давно вже для мене звучить. Колись я читала матеріали якоїсь конференції зі Словаччини, з Пряшівської семінарії, і там були римокатолики і греко-католики, і коли говорили про момент комуністичної активності, греко-католики сказали, що їм в той час дуже допомогли пережити їхні дружини. Я маю до вас, гості наші дорогі, таке запитання. У часи, коли велося підписання документів переходу на православ'я, не всі ж були монашеством ще, так? Яку роль грали тоді дружини священників? Чи вони були більше баластом для сповідництва? Чи насправді допомагали пережити часи виселення і такого іншого? І як тоді, тому що в нас є молоді священники, які зараз мають дружин. І хочу вам сказати так до наступного питання, кілька слів про літургійний центр передання, що тут зібралася така дуже лише серцевинка того центру. І насправді у нас є багато священників і дружин священників, і людей, які чекають уже цю трансляцію в інших областях і навіть в інших країнах. Також і в Польщі, і в Словакії, і в італійській нашій діаспорі, і на Київщині, ну десь 7 областей вже охоплює наш центр передання. І хочу запитати вас в світлі цього, що була, яка різниця у активності комуністичної партії щодо, ну, отець ще не балакав, там буде ваша зараз черга. Щодо того, наскільки було важче переживати тут, чи наскільки, як різнилася активність на теренах, та, розумієте суть мого питання. Греко-католицька церква зосереджена, ну, в більшості, збереглася де? Більш на Галичині. Чи деінде? Чому? З яких причин? Чи вона була заборонена і на Ряшівщині, і на Пряшівщині, так на всіх теренах, одночасно практично? Тобто, яким чином йшло відновлення? Чи навпаки люди швидше переходили в православ'я чи ні на різних теренах? Хто готовий? Вже з отця почнемо, тоді вже подивимося, як далі. Дякую за запитання. Я ще хотів би так загальний такий ще зробити, що до вашого ще питання, що об'єднувало вірян. Митрополит Андрей Шептицький ще в 1913 році сказав, окроплено кров'ю мучеників набуває церква свободу визнавати свою віру прилюдно. Він говорив в контексті переслідувань Берлінської церкви, це був перед день Першої світової війни, в якій також
звинуваченням Мазепинським, зокрема, і наші васильяни, отець Єремія Ломницький, інші, були вивезені на Сибір властиво за оцей, от, пан Олег слушно сказав, той українство. І вже тоді бачимо, що властиво їхній приклад запалив інших людей. Йосип Сліпий, властиво, він коли готувався в 17-му році до свячення, думаю, ця конференція в Уневі, яка була, вона про це детально говорила, 30 вересня 17-го року, якраз 100 років тому. Йосип Сліпий, коли готувався, він згадував, що митрополит Андрей був на засланні, і це запалило його до такої жертвенного служіння в священичому стані, в неодруженому стані, власне. Такому, це свого роду така жертва, яка пізніше розвинулася, як ми бачимо, в його священичому служінні. По-перше, і він пише і в науковій ділянці, він посвячує це якраз питанню і життя Пресвятої Трійці, але також, коли приходить цей рубіж 39-го року, він каже, що цю хіротонію, яку йому уділяє тоді митрополит Андрей Шептицький, під тим мотивом, що що він не зрадить, тобто що він буде міцний, він каже, я прийняв це як хрест, каже, адже єпископський уряд каже, в часі свободи це як привілей, каже, так, але в часі переслідувань це є хрест. І властиво цей жезл Йосифа Боцена, який йому вручив тоді Єремія митрополит Андрей Шептицький, це був цей символ якраз того такого переслідування. І властиво я хочу підкреслити власне оцей ланцюжок передання віри і жертвенності. І окремих людей, переходячи до теми жіноцтва, треба зазначити, що, наприклад, в кримінальній справі наших отців Васильян Жовкої, тобто є дуже великий пласт насправді інформації, які є тут поряд. Архів Налонського, тобто ректор Богдан Прак, він добре його знає ще з десь 2002 року, напевно, там і опрацьовували ці архіви. В власних справах Васильян є звернення жінок, які писали і ходили в райком, щоб церкву не закривати. І ця мужня постава, скажімо так, вони там до Києва звітували, які нам кроки приймати. Тобто, що насправді це для них був дуже таким тривожним знаком. І бачимо, що також зараз в процесі беатифікації перебуває Стефанія Тарантюк, дружина отця Тарантюка, який властиво, коли озброєний військовослужбовець прийшов, каже, що от якраз з тими питаннями ще в радянський час, тобто, що забираємо тебе з собою, вона стала перед ним і він просто її вбив. Тобто вона властиво, якби, за свого чоловіка дійсно своїм життям віддав. І тут для мене властиво такий приклад і монашества жіночого, тому що ми бачимо зараз, про нього ще не згадували, але велика чисельність, та як мати Моніка Полянська, та як сестри Васильянки і зрештою сестри служебниці, стали на цей шлях, і для них засоби для прожиття було ще важче знайти в тому часі підпілля. Сестри Милосердя, я сподіваюся, тут є присутні, вони Кіріосипу Сліпому допомагали там на засланні, але їхні можливості, тут були будинок, в якому вони жили, він же був непридатний для проживання. Тобто це насправді є такий приклад дійсно тої жертвенності, яку вони черпали з прикладу мучеників, але властиво ця жертвенність, яка десь є закорінена в жінок, думаю, в материнстві, в тому, що вони звикли ділитися, скажімо так, і ризикувати своїм життям. І це якраз було таким дійсно світлим і добрим прикладом часи підпілля і таким лакмусом дійсно, що люди жили вірою. Що ця віра для них була таким дійсно, доказом речей невидимих. Тобто, бо насправді атеїстичний режим намагався збудувати систему такого матеріалістичного світогляду. І світогляд такої віри, це властиво Альберт Швайцер, один з філософів ще 20-го століття, казав, каже, це приклад благовоління перед життям. Що, каже, рецепт на світові війни, тобто на цей агнацію агресію людства, і як його зрештою назвали і Святіший Отець безумством ума, зараз ми також в часі війни знаходимося, думаю, актуально, що, каже, є благовоління перед життям, він будує шпиталь. Подібно і митрополит Андрей Шептицький, він от якраз почав у цій сфері благовоління перед життям займатися і харитативною сферою, і, зокрема, розвивав монашество. Бо він властиво казав, каже, що перед викликом комунізму ми можемо показати досконалі спільноти, де живуть по комуністичних принципах. Це життя в монаших спільнотах, де є добровільний, тобто, де оце спільне благо розділяється добровільно між усіма.
Отож, таких кілька слів, я не хочу забирати більше часу. Можна знову два приклади, так? Один приклад, може навіть трошки такий кумедний, знаєте, але ми мусимо розуміти, що життя насправді є багаторанним, що навіть серед того жаху трапилися випадки, про які нам з гумором навіть розповідали самі священники. Зокрема, є одне інтерв'ю, я не буду називати імені, але один священник, який, ну, якого дуже, за яким полювали, який ховався, так мовити, щоб не підписати оцю заяву про перехід на православ'я. Він весь час десь там, знаєте, зникав і так далі. Ну і одного разу, коли вже там, знаєте, ті відповідні органи приперли, то замість нього підписалася їмось, тому що він вважав, що це все одно буде недійсний підпис, а вона вирішила взяти на себе, так би мовити, цю справу і поставила той підпис від свого імені, хоча, звичайно, пізніше, якби, він все ж таки не перейшов на православ'я, ну, але згадував це як такий кумедний випадок, і чесно признавався, що він боявся, що він пробував якось там, знаєте, хитрувати і так далі, і тут їмось проявила свій характер. Я хочу трошки серйозніше сказати. Знаєте, інколи є оці такі моменти, знаєте, хто твердіший, хто вірніший, чи одружені, чи не одружені. Це не є критерій, розумієте? Абсолютно. Тому що з одного боку ми можемо навести приклад, і справді це нема сумніву, що багато монахів, особливо васильяни, скажімо, вони дуже довго трималися, саме завдяки, що вони відчували плече один одного, вони підтримували один одного і так далі. Але маємо інші випадки. Сам костельник просив патріарха Московського, аби всупереч канонічним приписам будь-якої церкви було дозволено тим, які перейдуть на православ'я монахам, одружуватися. Патріарх не дав і безженним, безженним. Ну він вважав, що тоді вони ніколи вже більше не повернуться до католицької церкви. Він хотів їм закрити, так би мовити. Це дуже такий, знаєте, це показує людину, наскільки вона вже була, знаєте, цинічною і так далі, бо хтось пробує його робити святим. Для мене, знаєте, такі речі є просто виразним вказівником, що він, якби як зламався, він вже йшов дуже безоглядно. І навіть був, значить, більш категоричний, більш цинічний, ніж патріарх Московський, який відмовився дати таку санкцію. Натомість костельник вважав, що це треба робити. І ми знаємо кілька прикладів, коли безженні священники, і навіть деякі монахи. Ну, я так скромно кажу, чи ви можете сказати більше, але маємо такі приклади. Маємо інші приклади. Я взяв з собою свій матеріал про наших блаженних новомучеників. І ось Микола Цегельський. Він був за те, що відрікся, він був засланий у Мордовію, а дружину, троє дітей і невістку вивезли в Читинську область. І ось він пише листа до своєї дружини. Просто я процитую, бо це фантастичні слова. Моя наймиліша дружинонько, на Успення минуло 25 ліття нашого подружжя. Мило згадую наше спільне родинне життя і в снах щоденних з тобою і діточками, і тому я щасливий. І тому я щасливий. Цілую батьківським поцілунком їх чоленька та благаю жити чесно, заховуватися в невинності, держатися оподалік усякої скверни. За це молюсь найбільше. Ну, ви уявляєте, людина сама в засланні, ціла родина. А який величезний оптимізм, яка величезна віра. І в нього, але я думаю, що він би не писав цих слів, якщо би не був певний, що його дружина, його діти є разом з ним. І найбільше, про що він дбає, це те, щоб вони залишилися чистими, щоб їхні серця не були осквернені якоюсь неправдою. Так що, ви розумієте, є багато різних прикладів. Ми маємо бачити цю всю палітру. Як казав владика, не сміємо осуджувати, знаєте, не сміємо не знати, як ми поведемося. Знаєте, нам тут добре зараз говорити. Ми тут... Я не знаю, як би я повівся в тій ситуації, так? Але ми бачимо, що були люди, і це для нас має бути джерелом надії, які знаходили відповідь. Це означає, що Бог був з ними. Господь давав їм і цю силу, і ці слова, які були потрібні. Може, я ще тільки так принагідно, ну, які були дружини, які є. Ну, люди є, людьми є різні. Є різні. Була, скажімо, ця мати синів Маковейських, не знаю, як вона стояла до кінця, гадаю, також були такі дружини, які були досить такі стійкі, і стійко трималися. Ну, були те, що якось, може, дивилися по-різному, попадали в різні такі умови. Я вам скажу про теперішню одну дружину.
яка отець прийшов до нас, ми йому написали декрет на село. Кажу, отче, ми вам тут приготували декрет на село. Та він взяв той декрет, прийшов, каже, водико, та я не піду на село. Я не хочу на село. Ну, добре, я так не настоював дуже, там, можливо, не треба було настоювати. І прийшов якийсь час, він каже, Володико, та я кажу, як мене дружина моя збештала. Ти давав присягу, ти казав, що ти підеш сюди, куди тебе будуть посилати. Як ти смів сказати, що ти не підеш на село? Маєте дружина священника. Священник і його дружина. В тому самому тоні, як протокол допиту, один священник. Потім його заарештували, він був щасливий, що його заарештували, розумієте. Він підписав православ'я і, як кажуть, в мене в хаті почався такий страйк. Бойкот. Дружина бойкотує, теща бойкотує, всі бойкотують. Дружина з тещою їздять 14 кілометрів кіньми до сусіду, до священника, до підпільного, а до мене до церкви не приходиться. Я служу на своїй подвір'ї і кажу, що я можу зробити. Та й пішов, каже, до Первецького, до Богослов'я Старішкої партії. І відкликав підпис на православ'я. В хаті мир, спокій, я поїхав на Сибір, був щасливий. Отже, як думку, може, один з дискурсів буде для жінок-священників все ж таки. То було би добре. Я думаю, що такий маленький перший тайм закінчився, і я хочу поділитися з вами також такою однією моєю роботою, яку я зробив в Римі, навчаючись на соціальних комунікаціях, на журналістиці. Темою моєї роботи була документалістика, а саме фільм про нашого ісповідника, оця студента Порфирія Чучмана. Фільм я назвав так трохи романтично «Чому плачуть старці?», бо якщо знаєте, багато він мав дар сліз. Дуже такий особливий, особлива харизма. Бо ніхто не міг сказати, що він був такий, знаєте, напів, перепрошую, чоловік, напів жінка. Він такий був муж, знаєте, навіть хто його бачив, то ніхто не міг сумніватися в його такій. Да, то був такий камінь. І, власне, я багато чув про це, і мене дуже торкнула ця постать. І, звичайно, ви можете на Ютубі переглянути його повністю. Я б хотів би буквально невеличкий фрагмент про цю людину. Кінцівкою автомат, який у нього на плечах,
зіштовхнув ту, значить, приготовлену молочну кашу, і вона впала на землю, і сказав, що нині у вас не буде вечері. Тоді вивели їх на дорогу і сказали, ідіть собі, куди хочете. Але до цього містя ви вже ніколи не зможете повернутися, бо він для вас вже є закритий. Два уяснення, які він відбув, зробили з нього ось того незламного сповідника віри, який дочекався часів незалежності і якому все спало на плечі будування монастира за часів незалежності. Під час обшуку монастирської хати і будівлі було знайдено фотографію з першого причастя дітей і сповіді. І цю фотографію знайшли під час обшуку. А за згідно тогочасного радянського законодавства, за релігійне виховання дітей була дуже строга кара. Терпіння і скорботи. Вони не залишали дорівського подвижника ніколи. І тільки віра міцно тримала його руку. Віра в те, що у горнилі страждання людина приносить плоди віри і вірності. Плоди, які тривають. Не бійтеся тих, що вбивають тіло і більш нічого зробити не можуть. І коли вас поведуть посеред царів і правителів заради мене, я дам вам слово. Доктор літургійних наук, насправді він тоді дитиною приходив до отця Порфирія. Єгорку, я хотів би просто якесь таке маленьке твоє свідчення про цю... А там на касеті, в цьому фільмі. Ну, але ми не можемо подивитися, але ти є тут. Ти наживо. Наживо. Так, будь ласка, візьми мікрофон. Про отця Порфирія дуже гарні слова. Так, я думаю, що тут вже... Сказано багато. І, звичайно, він був мужній. Я ще пам'ятаю отця Мирона, більше теж я вже говорив на вечері пам'яті, то отець Мирон мав такий дар лагідності. А отець Порфирій, звичайно, був строгий такий, мужчина. Але теж він був лагідний. Коли більше йшла розмова вже, я пам'ятаю, як люди розмовляли, то видно було таку доброту, намоленість. І він ставився толерантно до всіх інших людей, інших поглядів, інших віровизнань, що можу сказати. Так, я пам'ятаю той момент, коли він лежав хрестом, коли в 90-му році, так весною, повернули церкву. Якраз владика Йосип Мілін тоді був, і отець Йосип так мені розповідає, каже, отець Порфирій зранку прийшов до мене і каже, ти спав вночі? Він каже, спав. Він каже, я не міг цілу ніч спати. Я не вірив, що таке може бути. І потім, коли вже відчиняли церкву, і отець вийшов і сказав, каже, я собі так постановив, що як я доживу до того моменту, що храм віддадуть, повернуть нам, то я буду лежати на знак подяки Христом. І так довго, як люди будуть говорити 50-й псалом. Ну, так, ну і люди розплакалися. Так зворушливий момент, який був він ліг Христом. І люди, ціла церква рецитувала церковно-слов'янським помилення Боже. До великої милості тої до кінця. Я думаю, що це взагалі дослідження не вичерпне, тому що згадали про Василя Кобрина, я його дуже добре знав вже теж з підпільних часів, коли почали відправляти під кармелітами, де зараз церква Святого Михаїла. Я тоді з ним, надзвичайно, я скажу чесно, може комусь не сподобається, але такий мирянин, він вище стояв, ніж деякий священник. Я настільки його любив, і коли він помер, я плакав як за рідним, тому що в соборі Святого Юра приходили різні невіруючі, приходили, він до всіх знав така посмішка, привітність, простота, просто він ніколи не думав на щось.
Пам'ятаю теж отця Дельницького, теж один раз ще за підпілля я його зустрів. Така щира посмішка, коли він помер вже, в нього дійсно обличчя набрало тих рис природних. А коли він жив, у нього от обличчя було преображене, він завжди був такий усміхнений, завжди такий, той такий добрий фанатизм, який казав, що треба молитися, скільки ви молитеся, так він казав, науки поменше, вчитися поменше, треба молитися. І біля старого ЦУМа так я приходив на службу, то вже можна було, та я був студентом Академії друкарства. Він мав іконостас такий, хто пам'ятає, був портрет Горбачова. Він сказав, цей чоловік дав свободу нашій церкві. Портрет Горбачова, то він склонив. Дуже дякую, Ігор. Ну, оскільки м'яч поки що є на цій території, то в нас також є дуже особливий гість, це отець Матей Гаврилів, який, здається, чи в 81-му році, якщо я не помиляюся, я можу помилитися, може рік-два, який був довгий час в лоні православної церкви, там навчався. Я дуже хотів би почути ваше свідчення, вашу думку відносно того, як трактувало, скажімо так, офіційне православ'я греко-католицьку церкву. Тобто ви, побувавши на тій території, можете, я думаю, що могли глибоко відчути цю різницю і що вами рухало насправді в той момент, щоб все-таки піти в ту страждаючу церкву, яка не мала ніяких зовнішніх перспектив для вас. Як ви це все бачили тоді? Дякую, Олексій Полікарпович, що повідомив мене про те, що відбувається такий цікавий вечір. Тому що і з участю Володимира митрополита, і що обговорюють питання, які стосуються культурного життя церкви переслідуваної, і ці всі свої, скажімо, переживання і досвід я описав, обдруковано книжку було «Передовище стопілля». Тож це є книжка «Кожна людина – це перед усе історія», 1907 рік, українська пресова служба у Римі, також є переклад англійською мовою. І там я описав, починаючи від дня свого народження, так, і потім також написав спогади про Чорнобиль, які були надруковані у визвольному шляху у Англії. І це все документовано. Що стосується підпілля і тих питань, які тут виникають, скажімо, підпілля для мене було інший світ, тому що я пішов з легального статусу на статус підпільний. І що нас спонукало, як це все написано в цій книжці. Що стосується підпілля, то я хочу сказати про це, можливо, треба також наголошувати, що в підпіллі ми, віруючі, і це я сильно відчув після закінчення студії у Санкт-Петербурзі, вищих студій, що здійснювалися слова Ісуса Христа, які Він сказав самар'янці, яка його питала, де треба поклонятися, чи на горі Горизів, чи в Єрусалимі. А та самар'янка належала до народу ворожого, народу ізраїльському, а потім на той Ісус з нею розмовляв біля криниці, та ще до того вона була не дуже, то, скажімо, така вчена, мала там ще шостого чоловіка. Так. І вона ставить серйозне питання про поклоніння Богові. І він каже, коли мені жінку надходить час, і вже настав, що справжні богомильці будуть поклонятися Отцеві, у Святому Духові, не на горі Горизім, і не в Єрусалимі, всюди, ось це. Духовне поклоніння, яке ми переживали в підпіллі, не маючи храму, не маючи кадила, кропили, всяких інших атрибутів, розумієте, літри і так інших речей, тож вони давали нам таку радість віри, якою ми жили, що люди почувалися чудово, в хаті молилися, правили службу Божу, розумієте, діти оточували престол, все бачили, як священик молився, про це по-настоянською мовою. І саме цей досвід є найцінніший, я вважаю, для нашої церкви підпіллі. Після цього досвіду, я скажу вам, нам дуже важко переходити від релігії живого Бога до релігії предмету чи осіб, розумієте, які особливо так гуртують те, що в нашій церкві також.
де забагато всього зовнішнього, менш втрачається, скажімо, це внутрішнє поклоніння. Але воно здійснюється у церкві і, звичайно, здійснюється згідно із обрядами і законними книгами. Тепер, що стосується дружин священників, що не забути? Для мене зерцевим священником і його дружиною, його сім'єю, це був отець Іван Грінчишин із Дроговича. Чудова сім'я і чудова його дружина, яка його підтримала, яка їхала з ним на заслання. Чудова сім'я. Це, я думаю, що їх стосовно беатифікаторі. Тобто їх можна навіть подати на беатифікацію цю сім'ю. Інших дружин я знаю ще не тих, з ким чоловіки, священники писали православ'я, чи там, скажімо, не хотіли, чи допомагали їм цьому, чи заперечували, це важко сказати, бо про ці речі ніхто священник і цих дружин не дуже багато любили говорити. А ось я знав священників, які білі ставали священниками, будучи дружними. А це вже був великий ризик для цього священника і для його дружини, для його дітей. Ось їх підбілі висвячували, одружених. Про них також щось призабули. Я думаю, що треба про це також було би сказати. Тепер, що стосується мого досвіду, справді, я був у Російській православній церкві, і туди я потрапив, тому що нічого не знав про підпілля. До речі, в моєму селі Рудники була підпільна спільнота, яку обслуговував отець Новак. Він же Василинин, який вже вийшов у світ, і про це ніхто нічого не знав. Був священник, який одружився, спочатку неодружений, потім одружився. Миринович писався, що дуже хороша людина, до речі. І він порадив мені, щоб зустрітися із отцем Віталієм Подопіла, потім із іншими священниками, які вважав, що це були більш-менш серед тих всіх православних священників, ну, скажімо так, я не знаю, як слово вжити, щоб вони більш порядні, скажімо. І тільки в Санкт-Петербурзьку семінарію. Я поступив у Санкт-Петербурзьку семінарію, перемігши всілякі різні заставі, засади від міліції і так далі, бо КГБ також не дуже то любило, коли хтось йшов до семінарії. І я там потрапив у середовище, де можна було багато читати книжок. Бібліотека була чудова, була сучасна навіть література, різними мовами. Бібліотека була насичена історичними, навіть, скажімо, книжками, які забрали у семінарі Пінську чи в інших, скажімо, книгарнях. І там не знаходилися. Був спеціальний фонд, де допускали тільки за спеціальні перепуски в тій же самій академії в бібліотеці. Так ось. Поступово, так мовити, коли я вирішив ставати мені священником чи одружним, чи неодружним, я вирішив вибрав шлях неодружного священника. І поза як в православній церкві немає поняття целібату як такого. Там або ти одружний і маєш сім'ю, або ти неодружний і монах, також маєш сім'ю. Немає поняття такого, знаєте, життя без сім'ї, як, скажімо, римо-католицької церкви. І тому там виходу не було, треба було ставати молодом, що я, звичайно, про це сказав своєму духовному обов'язку, мусив бути духовний наставник. Він сказав, митрополит Великодимові, і той відвідувся, що я хочу стати молодом, і цим зацікавився, і почав мене там наближати, став під діяконом, потім далі, і він став моїм духовним провідником. Митрополит Великодим, який помер у 1980 році, так, наскільки пригадую собі, так? Так, у папи Івана Павла І в Лучані, так? Ні, він помер Павло VI. Ні, він помер вже Іван Павло І був, так. На руках. На руках у нього, ну як на руках, він прийшов до його привітати, і під час привітання його схопив 6-й інфаркт, і він цей, там, скажімо, і помер, і отримав розрішення, хоронили його в позиції апостола Петра, потім перевезли до Санкт-Петербурга і там ще раз хоронили. Він був католиком, скажімо, за переконанням, як Соловйов, наприклад, щось подібне. Ну і він так, знайшов всіх своїх ченців, які там, яким він довіряв, він не виховував в такому дусі. Те, що до мене перехід у підпільну церкву не було якоїсь особливішої труднощі не було. Справа в тому, що коли я вже вернувся в Україну після закінчення академії Богословської у Санкт-Петербурзі,
і був направ і у свій Деб'ємка, яка називалася і Верхньодорожня, Дорогович тепер називається, Дем'я. І тоді декан не закликав і казав, що треба писати звіт про річний звіт про те, про діяльність підпільних ум'янських священників дорогі парафії і також сектантів. А я кажу, отже декана, а про атеїстів, чим треба писати? От, наприклад, випадок є, що зірвали хрестик з грудею дитини в школі без дозволу мами. То це також треба написати, напевно. Він каже, ні, це не можна писати, тільки про них. Я кажу, знаєте що, я тут не хочу зараз замовлятися про такі речі. Я тоді написав заяву митрополиту Юрикові, що я перерваю зв'язок із цією церквою. А вже до того я знав священників у Литві, отця Володимира Прокоп'єва, і знав також римокатолицьких священників, коли син Петербурзі повелиться, якого ходив до речі сповідатися. І досить того, що мене прийняли князь до підпільної церкви Владика Василик, якому я за це дуже вдячний, це дійсно також герой і сповідник. Дуже рухливий був. Він властив, значить, він не був підпільний, він навіть не дуже доховався. Його, правда, не дуже рухали, тому що в якійсь мірі це лише про підпілля горстатому річ. Чому дивиться КГБсти, які стали ще спеціально були призначені для цього, наприклад, майор Романов, майор Богданов, полковник пізніше Романов і майор Богданов, вони так були кураторами нашої підпільної церкви. Вони не дуже то й хотіли, щоб ті греко-католики, значить, появлялися в якійсь пресі чи іншого, тому що вони давали звіт. А Совєтський Союз це була така країна, яка перетворилася в таке окозамилювання, аж хоті радість тоді було. Що вони писали, що перебігли мені плани про збору там пшениці, про ячмені, розумієте, вибули стані, вибули ще більше, ніж це треба було. І все пририхали, частину Совєтський Союз розвалився, бо був побудований брехні. Ну і досить того, так вони прихали, що є якісь там, що уніяти маленькі там десь ходять, але того вони не писали до Москви, що то є щось, якісь небезпеки, так далі. Чому вони боялися, тобто питання, що ви ставили тут? Вони боялися, вони боялися. Сильна країна, розуміє, потужна, розуміє, КГБ, всюди, розумієте, свої шпигуни і так далі. Вони мали інформацію чудово про наші священники. Але вони все, так мовити, шито-крито скривали і писали звіти фальшиві, розумієте, що все гаразд. Коли вони заворушилися, коли два священники Ковацій і Єсип зібрали в Явлівському районі підписи 5 тисяч, і ці підписи повезли до Москви і зуміли через якихось людей покласти Брежневу на стіл з вимогою легалізувати Українську греко-католицьку церкву. Але ці два священники не мали зв'язку із дисидентами, бо ті були б їм порадили, що не треба давати на з'їзд комуністичної партії, бо комуністична партія може дати розуміти добре, якщо вони боролися з тим. Треба давати до Верховної Ради СРСР. Ото була їхня фатальна помилка. І тому їх дали на повну катушку, як казав Юрій Богданов, за 8 років тюрми. Вони дуже довго сиділи. Важливо слово, що стосується підпільного підпілля. Коли мене вже прийняли до Василя Пенямина, питає, яким хочу бути? Хочу бути неутрудним священником? Чи хочу все ж таки бути монахом? На якому я був монахом, то хочу бути монахом. Ну і я вже тоді знав сестер, служебну чи Дмитрієм Кулин, чи яку також треба ідентифікувати. Це була знаменита сестра. І вона мені порадила, яка так думаю, що може вам все ж таки до Василян піти. То з ним мене з отцем Тимушуком Єронімом і закінчив Інсбрук докторатами. І він був моїм наставником духовним, магістром, як то говориться по-нашому. І ще був отець Віталій Дудкевич, і ще був інший отець Настрій було, і провадив нас. І це був знаменитий духовний провідник. І він раз на місяць приїжджав до Львова, і ми там пані Марії Репко на квартирі розповідалися про Слово Боже і слухали його науки. І що цікаво, що ті оці старші, з якими ми зналися, і з якими зустрічалися, які сиділи в тюрмах, вони чомусь, от я не знаю, це загадка, можливо, це наші з історії церкви більше не знає, вони не любили говорити про тюрму, про ті допити, це вони того не любили говорити. Чому, я не знаю. Чи вони ж якісь підпис дали, чи якісь дали, я не знаю, вони про це ніколи не говорили. Їх катували, і це травматичний спогад, посттравматичний синдром. Так, можливо, посттравматичний синдром, так. Бо вони про це не любили говорити, але зате вони були дуже тверді в своїй вірі і дивилися оптимістично на майбутнє Радянського Союзу і все ж таки вірили, що він, що ця система колись розвалиться і тим жили тієї надії. Ну що стосується, скажімо,
думки пілі, були, скажімо, таке досить такі навіть деколи цікаві і навіть помедні. Скажімо, прав я у мурованому служу Божу у хаті і здійснивши проскомедію, ну, особливо агни засушені, значить, частички, і також стіл, пристіл, і скомдав людей. А там були діти, які закралися, розумієте, до того столика при столику і з'їли мені похрупили, тоді всі розуміли. Дякувати Богу, що я ще мова лісти ще інші запаски, знаєте, то я вже тоді на майбутньому вже не правив проскомив, спочатку сповідав людей, а потім правив проскомив, і правив служу Богу. Ви були діти, знаєте, там. Ну, які були також цікаві випадки, знаєте, коли, скажімо, ви казали, що стежили за тими в селі, там, де звичайно шпіони, їхні і так далі, що вони дуже крутоносили і правильно, як високошенство ваше казали, що вони за одними стежили. І були випадки, коли приходили до таких кумедних, скажімо, ситуацій. Тож правильно службу такої Анни в тому селі. Вона на Україні села жила, а далі ще одна остання хата була такого небоги. Той небога був дівчина, вона була вдовиця, вона так, ну то, що там, значить, дружина, дуже старенькі були. І той небога, дуже закладати за кроватку, то мовиться. Ну і досить, ми зібралися, розумієте, вечором на службу, то якраз на Різдво, перед Різдвом. І сповідалися в одній хаті, чекали люди, а інші я сповідав, і там була гарно освітлена світлиця, обережно составлений з тим престіл. І приходили люди. І тут відкривається одвірок, і з'являється між одвірком і дверима така круга голова лиса. І такі круглі очі, і каже: «Перепрошую, перепрошую, пробачте, пробачте», і щасла та голова. На другий день всі перелякалися, тому що прийшов небога несподівано до неї, до тої Анни сусідки, і побачив, і каже: «А, ну що я тебе бачу?» Каже: «Якийсь такий», каже, «все світ, це було таке, таке ясне світло», каже, «який сидів», каже, «коло на цьому, на кріслі, і великий чоловік, каже, в блискучих, каже, ти одязі», каже, і от жінка, яка тишала біля нього, каже, а та Анна каже: «Не Бог, ти дуже пролежуєшся, ти перепився», каже, «ну то не говори, бо ще заберуть до лікарні», каже, «то біда», каже. І так, що він повірив те, що дійсно це йому провинілося, знаєте, не було ніякої справи. Тож, таке було підпілля наше. Ну, що було цікаво, знаєте, на роботі. Я тоді мав скільки, 28 років, влаштувався на роботу після... Покинув парафію і заявив про це прилюдно, голосно, людям, в темні, в дорогих, ще правило тим тиждень, навіть вже слова свят попросив, що треба покидати, і треба шукати роботу, бо всім зобов'язані були мати роботу. Ну і шукали роботу, і отець Вороновський мені допоміг влаштуватися на вулиці Зигзаг до профдезвідділу, профілактичного асоціаційного відділу. І він провів щурів, а я провів тарганів. Вища спеціалізація. Вища спеціалізація. Я правда так. І ще треба було відмічати півроку курсу, вчитися, щоб знати, як це все робити. І досить того, що там, знаєте, я то одружений, бо це в Орновському дуже, так мовити, вже знали, що священник більш-менш там вже здогадувалося. Та було, до речі, вже багато підпільних греко-католиків, його ніби не рухали. А ті жіночки такі завжаті, побачили, молодий такий ще юнак майже, та не одружений. Пішли не сватати до одної. Ну і дівчина, звісно, на бензинному заводі вона працювала. І так вчепилися, що вона рада. Я не можу їм сказати, що я підпільний монах, значить, і не можу женитися, ну що я сказати. Досить того, що каже: «Ну-ка, ведіть мене до тої дівчини». Повели мене до неї, така приємна, досить 4-річна дівчина, мила, приємна, без особової такої, знаєте, косметики. І каже: «Вам би така надавалася», каже. А я так думаю, як то вийде з тієї ситуації, як вона називається? Вона каже: «Галина», каже, «пані Галина, панна Галина». Я не кажу «панна», просто «Галина», і не можна ще говорити «панна». І каже: «Ви скільки років? Стільки, а ви, каже, ви хочете вийти замість?» Та я хотіла, каже, ну то це я, ну добре, кажу, але, каже, я би то кажу цей, але ви, кажу, ви молитися вмієте, ну вона там знала молитву, чи наш повесів, каже, от уявіть собі, ви вийшли заміж, так і те виходить, ви знаєте, катехізм і так далі, вона не знала, я сказав, де, не знаю, каже, ну що ви, то хороша дівчина, але не знаю, що ви, будь ласка, каже, вже мене не провокуєте, каже, ви це, коли тоді вже мене не провокав, коли тоді лише священник, тоді вони їм дуже соромно було. Які цікаві речі були підпілі, і він усе пережила. Чи, трохи, вас би слухав, би сподивався. Ну,
Так я це все описав і на всяких тих в Італії також мав проповіді про ті підпілля і так далі. Ну, наприклад, що сказати, що найбільше страждав отець Винницький, тому що він був дуже ревний священник, він не боявся і був необережний. Тобто його багато разів ловили і сидили в тюрму, і він досягнув навіть більше 8-річного ув'язнення за радянських часів. І таким чином цей отець Воронушкій також був дещо деколи необережний. І також прошу сповідати одного хлопця, який мав йти до війська, а то була провокація, він на квартирі, його спіймали, міліція. І скільки 50 рублів штраф. Його не садили до тюрми, але 50 рублів згадом він змушений оплатити. Ну, так що так ми зустрічатися дуже мило з тим часом. Чи можна так вам таке питання до всіх, може, відразу? Чи хтось із вас мав на якісь особисті контакти, особисті спогади про тих, які є зараз канонізовані? Та ми співаємо зараз в храмі блажених новомучеників. Чи хтось із вас торкнувся наживо тих людей, які зараз є канонізовані нашою церквою? На жаль, я особисто вже прийшов пізніше, в 1975 році, 80-й рік, я тих людей не знав, але ви, і так, також не знали. Всі ми молоді. Ми не знали цього, на жаль, ми не знали, ми вже робили це. Ось що стосується ще однієї речі важливої. Ось коли оце підписували православ'я, знаєте, там під тиском, чи всякі спокуси, чи погрози, чи іншого. Ось є така засада, правильно митрополит сказав, що ми судимо вчинки людини, наприклад, хабарництво, злодійство, вбивство, зраду і так далі. А саму людину треба любити, це є частина іванівського підхід. Ось. І так поступав Ісус Христос, каже, ну що, каже, жінка, тебе не засудив ніхто, каже, ніхто, Господи, я тебе не суджу. Ідея не грішила, вона вернулася, стала святою і так. Але досить того, що вже закінчується. Що коли йшла справа про мучеників, наприклад, ця Гойдича у Прешівщині, також його присіли, Владика так він був. Ож, коли їх допитували, в Румунії те саме було, в Болгарії те саме було, і вони ставали мучениками і сповідниками, то коли йдеться про беатифікаційний процес цих мучеників, то всі ті зізнання, які вони давали цим своїм переслідувачам, вони не дійсні. Тому що дійсне є тільки добровільне признання до якоїсь речі. Коли є тиск, це юридично не має ніякої сили. Ось про що йдеться. Тому, коли ми там підписували шпіон Ватикана, так, шпіон Ватикан підписував там, що його, знаєте, тортурували. Він же, можливо, і цей. Ось ці свідчення не мають ніякої сили, принаймні в фікційному процесі. Ось так, чи так, що коли... Дуже перепрошую, так. Бо так мусимо трошки завершувати, дуже вам дякую. Але, знаєте, в Достоєвського є дуже такий... Отже, сідайте. В Достоєвського є дуже такий типологічний, з точки зору духовної, приклад, коли він... каже про що керує світом. Він говорить три головних сили: чудо, авторитет і сила. І от я би хотів зачепити тему чуда, тому що я дуже багато чув властиво фактів, які свідчать про це надприроднє, духовне, якби ту інтервенцію Бога в найбільш критичні, найбільш складні моменти. Зокрема, думаю, для багатьох знана сестра Марія Ляхер, студитка, коли чекісти прийшли і провіряли будинок, і священник був на стриху, зійшов, і буквально він дивився туди. Його знизу запитує, каже, ну що, подивися на стрих. І дивиться на стрих. І стрих відкритий, бо той священник туди зайшов, і він каже, тут нема стриху, і дивиться на стрих. Тобто, якби заступало щось людям. Я би хотів просто, щоб тут є сестри також, які були в підпіллі, або будь-хто, хто мав дотичність безпосередньо, або хтось чув про це. Я би хотів, щоб це дуже часто переконує нас в
якісь особливі Божі дії, яка чувала тоді над церквою? Може, хтось би хотів сказати про щось таке, що відбувалося? Особлива Божа дія для, не знаю, отже, може, ви знаєте, знали багатьох Василян підпільних? Може, ви скажіть щось трохи? Передусім, щодо чудесних таких явлінь, тобто зараз, взагалі, саме для беатифікації мучеників, якщо так говорити з канонічного аспекту, саме чудо не потрібно, тому що сама вірність, скажімо так, Христові і їхня жертва до пролиття крові, воно вже є свого роду виявом того чуда. Через то, ну, ще шукати зараз ще надприродні явління, які би були, бо знаємо, що, ну, також чудо деколи є також потрібно для неверної людини, щоб людина до тої віри прийшла, апостол Павло, тому яскравий приклад. Через то я би зараз не вибудовував так саме в пошуку такого чуда, але дійсно, що потрібно зазначити, отець Єремія Ломницький, тобто один з перших, хто стикнувся ще з Подісарською Росією, в 16-му році, коли до нього там, в Симбірську, принесли дитину, каже, що дитина була вже на межі смерті, тобто, то він помолився над нею і каже, дитина, навіть не знаючи його, Єремія, тобто вимовила ці слова, ну, тобто його ім'я. І цей росіянин, тобто, який приніс, він властиво тоді каже, побачив, каже, то Божий чоловік. Тобто і дотепер у них є там зараз наш отець Даниїл їздив, старався знайти місце поховання, його немає. І вони зараз, тепер, каже, припущення, каже, він помер в 16-му році, тоді, коли в той день саме, коли почалися такі бунти місцевої черні, і поліція почала розстрілювати людей. Каже, от саме цей день став таким рубежом, що ту людину миру, скажімо так, він помер від інсульту. Але для них це є знак того, що нам тепер треба повернути його тіло до нас, каже, бо тому що з цього місця поховання там поряд поховали 5 комуністів, каже. Тобто, яких під час того розстрілу було вбито, ну, революціонерів. Однак казав, він каже, нам треба зараз повернути Богу цього, це Єремію, це тепер, зараз пишуть про це, для того, щоб цей мир до нас повернувся. От тут я вважаю, що дійсно такий присутність такого видимого знаку десь для тих людей, яке, можливо, також через це оздоровлення дитини промовили до тих людей і зараз і буде продовжувати промовляти, бо тому що дійсно приклад таких ісповідників віри, він і для мене був особисто таким дуже важливим, тому що я собі ще в дитинстві задавався питанням, а чому там моя мама народжена в Сибірі, тобто в Кемеровській області Кисельовка, тобто, а чому там йдеш до школи, тобто йдемо до церкви, у нас також ще в Жовкові є Санжовкові, тобто є православна церква, було свято там різні, мама завжди там якісь на великі свята приходила до церкви, але додому також приходить священник, тобто і мені кажуть, в школі ні слова не говорить, чи коли на уроці піднімали, каже, ну ми ще спитаємось, то Марцелюка каже, скільки в нього вдома ікон. Тобто, ми ж то знаємо, тобто з колядою і так далі. І ти вже тоді відчував, що дійсно за ту віру деколи тебе можуть, скажімо так, спитати. Але це було дійсно дрібно порівняно з тим прикладом мучеників. Отець Олексій Зарицький, тобто він вже є беатифікований властиво, і люди до нього йшли, до сповіді, потребували цього десь такого зцілення, адже розуміли, що, скажімо так, життя в повній, скажімо, власті, тому що він виховував дітей ще тут, в Рясному, і, властиво, одна з них ще мати Константина Сенник, якби сказали, я би її ще, ну, тобто, що вам потрібно саме прямих свідків. От сестра Константина Сенник, вона є сестра Василянка в приховищах в нас, я би думаю, сестри би організували це, ну, тобто, що є насправді такі свідки, я думаю, що ми постараємося їхні свідчення ще на інших передачах послухати. Отець ректор ще хотів сказати про. Я більше з документів, тільки я тут не був, мов свідчити, де і решта. Тож таких моментів є дуже багато записаних в документах, історіографії. Якби хтось навіть хотів магістерку написати на тяжку роботу, це тільки стоїть там. Приклад такий, отець Мокрівський з Яворова, який був заарештований і довгий час був в тюрмі. Один священник, який був головою УДК,
конкретно виявлені, які з тих всіх, які були врятовані, не мав вироку. Тобто, був чудом врятований, знаєте, через одного офіцера армійського, який піднявся його захищати. Юрист армієць Червоної армії, який піднявся його захищати, і він, просто був врятований, не пішов в тюрму. І були такі теж явища, як от священник, який підписав православ'я, хочу пізніше сказати, був дуже жорстоким пізніше для своїх братів, таким благочинним львівським. В певному моменті під впливом одного підпільного священника так перемінився, що в нього потім сповідався і вийшов з православної церкви, продовжив репточкові церкви після довгого часу. Власне, вплинув на нього постава того підпільного священника, отця Гури Теодора, який був священником. Отже, таких прикладів маємо дуже багато, і сьогодні навіть, кажу, можна книжку про це написати. Як окрему тему? На превеликий жаль, ми вже вичерпали всі ліміти часові. Я просто хочу на кінець, перед тим, як ми проспіваємо величання мученикам, які, напевно, присутні, прийшли на нашу цю зустріч, на наше таке соборне зібрання. Але я хотів би просто від ваше високопросвященство, оскільки тут є досить багато молодих людей, які нова, молода генерація греко-католиків, дати якесь таке своє побажання з огляду на віру, що ті люди, які плекали власне, в середовищі нашої підпільної церкви, що ви від них, так би мовити, хотіли би передати і сказати нам? Я хотів сказати, але я би хотів тут якесь таке звучало питання, чому там щось було, ну і вже не пам'ятаю контексту, хто то, чому вони так тривали. Думаю, тому що Святий Дух надихав, кожен люди, які зверталися до Святого Духа, які вірили в таку Боже провидіння. І Господь Бог їх, скажімо, утримував, благословив. І я гадаю, що для нас, ну, завжди колись те письмо читаємо, Новий Завіт, ми чуємо дуже багато разів, чи Ісус Христос питався, чи віруєш? Чи віруєш, що я можу це зробити? І вірою тоді ставалися такі різні чуда. Я гадаю, що для молоді дуже важливо, щоб цю віру плекати і до неї трошки додавати молитви ще. Ще трохи молитися. І Господь Бог буде благословити. Це, гадаю, що молитва дуже велика сила є в житті християнина. І з допомогою молитви, надії, яку має людина, вона, ну, перетриває всяке випробування і добре своє життя звершить. Я хочу вам безмежно подякувати за вашу присутність, за ваші цінні свідчення. І якось є така атмосфера, чую, що не дуже хочемо закінчувати, але всі десь усвідомлюємо, що треба йти відпочивати. І дуже сподіваюся, що ці зустрічі, ці круглі столи, які ми плануємо далі з переданням тут в університеті організовувати на різні теми, що ми ще дійдемо десь знову до якогось пласту, сегменту життя нашої підпільної церкви. Я також хочу всім подякувати, хто відмовилися від сьогодні від, можливо, від такого відпочинку вечірнього, але дуже сподіваюся, що ви скористали і що для вас це було на збудування вашої віри. Що всім дякую. Як молитва, ми зараз заспіваємо стихіру нашим мученикам, нашу давню мелодію в честь наших преподобних. Thank you.
сповідники українські, будь Богом за нас. Слава Ісусу.